Міжнародний космічний фестиваль «Корольов Авіафест» цього року триватиме 2 дні – 14 та 15 серпня. На цьогорічному фестивалі очікують до 300 пілотів з різних міст України та за кордону. Це буде дуже цікаво всім, і дітям, і дорослим. В цьому році завдяки тому, що Житомирському аеропорту надали статус міжнародного, буде дуже багато пілотів малої авіації прилетить. Це буде і Франція, це буде і Литва, Німеччина, Польща, Румунія, Молдова, ще декілька країн. Ми ще чекаємо заявки ще від декількох країн. Буде можливість побачити малу авіацію, різну, абсолютно різну. Буде показова програма малої авіації. Маю надію, що буде військова авіація приймати участь. Будуть парашутисти, програма з парашутистів. Буде чемпіонат України по дронам. Це таке перше змагання такого рівня буде проходити в місті Житомирі. Корольов Авіафест стане наймасштабнішою подією літа. 70 тисяч відвідувачів очікують у день відкриття фестивалю, говорять у міській раді. Хедлайнером в перший день стане співачка NK, а наступного дня – Джері Хейл. Також будуть виступати житомирські гурти. Будуть різні майстер-класи для дітей, фотозони, фудкорт та розіграші. Будуть величезні фудкорти. Цього року до нас долучається, якщо не помиляюся, Львів, як організатори частково фудкортів, бо в минулому році просто все розмили і до 12-ї там вже майже нічого не було. Тут ми готуємося більш серйозно, окрема величезна зона буде фудкортів. І в цьому році компанія Tesla буде представляти свої електромобілі, буде з'їзд фактично любителів Tesla. І головний приз, розіграш на цьому фестивалі буде автомобіль Tesla. Тобто відвідувачам будуть мати змогу прийняти участь у розіграші і виграти автомобіль Tesla. Ті, хто куплять квітки, бо там будуть квіточки, як в минулому році, проход буде в зону літаків. Ті, хто от купили ці квіточки, будуть приймати участь у розіграші автомобіля Tesla. В цьому році ми робимо разом з організаторами і з компанією Tesla електронні квітки. Приблизно 50 гривень, якщо не помиляюся, приблизно до 50 гривень. Щоб житомирянам було простіше дістатися, до місця проведення фестивалю запустять спеціальний автобусний маршрут. Для людей з інвалідністю транспорт буде доїжджати до самісінького аеропорту. В цьому році ми разом з поліцією відпрацьовуємо зупинку і стоянки автомобілів по Київському шосе, поставимо знаки обмеження швидкості, відділимо зони для паркування, а цю дорогу залишаємо тільки для пішоходів і виділяємо полосу для людей з інвалідністю, бо там будуть стояти комунальні автобуси, які обладнані, і для того, щоб вони могли підвозити людей на свято. Це буде автобус, який буде там безкоштовний, як ми робили в минулому році. Я думаю, від площі Перемоги він буде доїжджати до знаку аеропорт, розвертатися, їхати назад, і люди вже пішки там пройдуть ці декілька сот метрів. За словами міського голови, на організацію фестивалю планують витратити 1 200 000 гривень. Тут є частина коштів піде з обласного бюджету, частина з нашого. Приблизно 1 200 000 гривень ми розраховуємо. І крім цього, ще кошти, які будуть спонсори надавати. Частина з обласного – це яка частина? Поки що вони обіцяли половину, але в них нема сесії, тому от, думаю, трошки менше буде. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на Житомир.Інфо у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. Житомир.Інфо. Дізнавайся новини першим.